Brunch Time Show. І ми розпочинаємо в нашій студії бог струнних інструментів і імператор вокалу. Це все одна людина, не одна людина. Родіон Санлайн Іштван Хаус. Привіт. Добрий день, добрий вечір. Як ви все маєте? Як ваші справи? Дуже, дуже файно, все чітко. Праздники вже почалися. Вже святкуєте? Мусимо, давай як ні. Вітаємо вас всіх, хто святкує. І всіх слухачів так. Теж вітаємо. З наступаючими, ті, які вже святкують, які будуть святкувати. І тому так. Таку прекрасну атмосферу ми розпочинаємо із колядки. Менділо, зонділо, лею, позаток, паспорок, паспорок. Паспорток. Паспорту. Ненбіло зонділ ілі ненбіло зонділ. Не знаю жодного слова. Окей, давайте розпочинаємо по-серйозному. Розпочинаємо із того, що ви записали нову композицію. Так. У нас вона повністю нова. Новий сингл, так. Сам п'ю. Це обробка народної, закарпатської, української. Дуже народної. Жіночого. Полу. Угу. Сама п'ю, сама наливаву. Угу. А тут сам п'ю. Ну, сам наливаю. Якось не... Щоб урівняти гендерну рівність. Ясно. Тобто для гендерної рівності став, був записаний нова композиція. Тому що, знаєте, ну, люди завжди так, жіноча, от така проблема, то, що вона одинока постійно, от ця пісня дуже відображає. Вона сумна, до речі. Сумна. А це весело? А це весело, бо у чоловіка є надія, що він закінчить ту п'янку і вийде з того стану алкогольного сп'яніння. Після свят? Ну, бажано. Хоча б. До свят тяжко вийти з того стану. Ця нова композиція, чи це є новий етап в творчості гурту «Вандор», чи це є якийсь, можна сказати, так як дзвіночок, це продовження, це так? Це продовження. Так. Чи буде ця композиція стартом для запису нового альбому, можливо, чи якогось, чи у вас зараз... Альбом у нас майже готовий, він так. Є, просто ми працюємо зараз на ньому, і поки що от вирішили випустити цей сингл, щоб він вже радував людей. Представили людям. Так. І я думаю, що... І не за горами буде ще і кліпчик до того всього, в догоночку. Він ще не готовий? Він ще не готовий, він в процесі якраз. Зйомки вже були? Чи? Ще ні, але от, ну... Ідея повністю, концепція, так, розкадровочка, все вже. Тож усе готово, так. Ну, давайте я вам дам можливість вам самим представити вашу нову композицію, яку ми послухаємо прямо зараз, а далі вже будемо просто веселитися в нашому ефірі. Отже, представляйте, будь ласка. Отже, сингл «Сам п'ю, наливаю, собі стилю, сам лягаву, от вандориків». І хотім подякувати ще Геннадію Донецькому і однозначно числа Наті Поповій за фотографію прекрасну, за дизайн цієї обкладинці. Тобто, ну, от це люди, без яких би не було б того всього. Отож, прослухали ми композицію від гурту «Вандор», яка називається «Сам п'ю». Нова композиція, новий сингл, який ми зараз от представили вам, шановні слухачі. І судячи по цій композиції, я зрозумів, що тут «Вандор» абсолютно в повному складі, тому що там була і скрипка, і віолончель. Так, і скрипка, і віолончель. Тобто то, виходить, 6 чоловік. Так, у нас є 6 зараз. Це Іштван, Родіон, Арсен, Бабіченко, Діма, Дмитрій Шевчук, Тибій Баркаси і Петро Сокач. Це всі ті артисти, музиканти, які зараз не знаходяться в цій студії, але при цьому вони є учасниками гурту «Вандор». Чи є, до речі, зараз у вас плани якісь щодо виступів? Можливо, так, якось подаватися на якісь там фестивалі різні. Ну, у нас є запрошення на Мукачівське червоне вино. Це ми завжди, ну, останні задоволення. Так, задоволенням. Це смачно, це балдежно, багато народу, вино, настрій. То, що треба. Фестиваль, як має бути зимній фестиваль. Тобто ви отримаєте задоволення від цих процесів. А щодо, от я пам'ятаю, чи ви там на Jager Music Awards, чи на якусь таку... Там ми пробували, але дуже багато різної музики, і ми десь там були. Розуміло. А таких близьких якихось от в планах, чи... Саме от такого от плану якихось... Ну, поки що ми ще не планували наперед, але є. Ми постійно подаємо заявки на різні фестивалі, на різні там, ну, мероприємства, але, ну, вже організація розсматрює, чи підходить по формату ця музика, чи ні, чи як, ну, тобто...
Ну, так, це вже, в принципі, з різних організацій. До речі, можна окрему програму присвятити саме нашим фестивалям і різним нагородам. Але ми зараз говоримо не про те. У нас святковий... А, чекайте! Що? Щось згадали? Ми ж взяли... Коли то було? Тепер! Ми ж просто говорили вже з вами про то, але в студії радіоефіру не говорили. Так, не говорили. Ми закарпатський гурт, гурт Закарпаття, перший раз за 30 років взяв... Перше місце так. На Червоній Руті. Так. Фестиваль «Червона Рута», який є фактично тим колискою української сучасної музики, яка з 90-х років, чи то навіть з кінця 80-х, з 89-го року подарувала величезну кількість музикантів, які до сих пір просто розривають наші чарти. І от гурт «Вандер» в номінації «Рок-музика» переміг на цьому ювілейному, то був, виходить, 30-й фестиваль. 30-й фестиваль. То давайте ви про то фестиваль. Ми на це не сподівалися абсолютно. Ми поїхали, ну, щоб показати, ось ми граємо таку музику, а тут раз. У нас навіть було таке, що ми приїхали, на 3 дні пішло на це. Приїхали, виступили першого разу, і я кажу, щось тут, і що якось воно так незрозуміло, ніхто нічого не говорить, коли наступного разу виходити, що? Це все чи не все? І я думаю, може би треба їхати вже додому, щоб... і що ні, давай лишаємося. Про всяк випадок. Лишилися, ще раз виступили, наступного дня. Уже я думаю... Може щось то саме... А, Іштван каже, да, чекай, я вже заплутався, тобто ми постійно мінялися. Один одного переговорив, може їдемо вже, ну ні, давай ще завтра і все. Реально не були впевнені фактично в результаті. Абсолютно ні. І потім як... Та нічого, бо Родіон вийшов на сцену, там вручення цих, і приходить і показує мені перше місце, що? А є якесь так, щоб там фінальна частина, наприклад, щось такого в цьому форматі? Це було багато, відбіркових, один за одним, півфінал, фінал, і ніхто нічого не розуміло. Сумок такої великої було все. І в кінці-кінців перше місце фестивалю гурту «Вандер». Переможці, фактично. Дякуємо управлінню культури нашому, що вони підтримали нас дуже в цьому. І ви також молодці, що зіграли. Дякуємо гурту «Вандер» за те, що повернулися із прекрасною нагородою, яка зараз десь... Де вона, до речі, знаходиться? В мене вдома. Чи забули вже? Біля мами. Ну, тому це дуже класно, що наші команди представляють себе на... Хотілося сказати міжнародному, але поки що все українському рівні. Поки так. Так. Brunch Time Show. Ми продовжуємо розмову із гуртом «Вандер». Я сказав би навіть, що це святкова, передноворічна розмова. Після Різдвяна, перед Різдвяна, зараз і Різдвяні свята всі проходять. І я би хотів окремо зачепити ще одну тему, саме яка пов'язана із гуртом «Вандер», яка, я думаю, що заслуговує навіть і на окрему історію, і на окреме життя. Це знамениті вже відеоблоги, постановки від гурту «Вандер». Це... Я так дізнався, що це окремо вже і називається «Вандер ТВ», так. Такий цей відеоблог, можливо, навіть він отримає окремо свою якусь неприв'язану своє до музики. Життя, так, я думаю. Розкажіть, тому що ти, власне, якраз от на сторінці гурту «Вандер», то там отакі от замальовки подорожуючого лицаря в образі Родіона, і голос за кадром частенько від журналіста. Від журналіста. От розкажіть, що це таке, що це за скетчком від «Вандер»? Ну, почалося це давно, в принципі, ще з запису першого альбому, де ми на студії там, ну, якось, щоб було веселіше, ми постійно почалося щось... Почалося ще з дитинства десь. Ну, якщо так копати, то так. Почалося з того, що ми любимо ще задуріти. Тобто, ну, і от так і сталося. Дурачитися, що... реально. Так, так. Ну, так воно і виходить, що... Ну, потім ми почали вибирати щось, воно, якщо нормально щось виходило, ми то запаковували. А як цей образ з'явився, от цього лицаря, лицар? Який? Іштван приніс оту дитячу оту шапочку. Якщо раджу подивитися на сторіночці в Фейсбуці «Вандера», що за шапочка? Вона окремо... Ти в сикачі взяв? Я не знаю, я не знайшов десь в шкафу, там вона валялася. Ну, не кажу, що у дитини якось... Вона така, як... По наследству.
О, я навіть увімкнув зараз. Ну, це треба дивитися, слухати то. Звісно, що голоса круті, але треба то дивитися. От тут шапочка реально як середньовічна якась. Ну, вийшло так, так. Дуже стара дитяча шапочка. Це дуже стара радянська, напевно, така шапочка. І Іштон приніс. Ну, а я люблю щось одягнути на голову. Ну, я її одягнув. І от здалося мені, що може як лицар це буде. Mm-hmm. Це по-перше. А лицар ще виник до того, що нас запросили на Галич. Так, ну, так, якраз так, про цей фест я зараз згадував. Так, Галич – це лицарський якраз турнір. І нас попросили якраз зробити як відео таке от звернення. Ну і як ми зробили це відеозвернення і досі зупинитися не можемо. Ми думали, що це на цьому закінчиться. Лицар, потім фестиваль «Віна», лицар теж пішов і зараз поки що не зупиняється. Не покидає. Тобто це ще окрема фішка і в цього також свої шанувальники з'явилися. Але вже, я думаю, надіюся, що є вже у нас ще калуп інтересний, що закупляв різного і будуть інші персонажі. Тобто, ну щоб лицар теж не приїдався дуже так. Тобто ви ще і в цьому напрямку також працюєте? Пробуємо так, нам цікаво, просто нам цікаво це робити. Ну, якщо людям любиться, ну ми і раді теж. Це реально і класно, і прикольно, і ще один, в принципі, напрямок для того, щоб розвиватися, але в першу чергу, звісно, що музика, прекрасна музика від гурту «Вандер». Отож, дякуємо. Хочу подякувати, що ви прийшли, за те, що виділили час, щоб ми поспілкувалися. Можемо ще раз, давайте привітаємо наших слухачів чимось. Вітаємо з наступаючими. Бодо Гуєвер, Бодо Карачонів і Напекет. Всім гарних свят. Бережіться, сокотіться, любіться і здоров'я. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells. Все. Всім до наступного. Я ще не прощаюся, ще декілька хвилин, і я повернуся, але вже буду сам далі продовжувати ефір. Дякую ще раз. Дякую вам. Дякую вам. Студії Радіо ТСФ.